Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. Чому сталися порушення під час проведення конкурсу на керуючу компанію? Сьогодні під час засідання виконкому розповів директор департаменту житлово-комунального господарства. Судя по тим матеріалам, які я проаналізував, то конкурс як таковий у нас не состоявся взагалі. Это не конкурс, это был фарс, это была ширма, но это был не конкурс. Я имею опыт по отчету. Если можно, я скажу свое мнение. Еще один вопрос задать. Вы сегодня здесь выступаете как специалист, нанятый комиссией. Как специалист, которому дано было поручение исполкома, как директор департамента, который отстранен сейчас от работы, но... Без политических заявлений. Я без политических. Марс, там, продажи, ну, дайте конкретно. Сьогодні у Миколаєві демонтували незаконну автозаправку. Про ці та інші події більш докладно. Тривають перевірки департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Сьогодні на засіданні позачергового виконкому слухали начальника департаменту Андрія Палька. Він розповів, чому сталися порушення під час проведення конкурсу на керуючу компанію. А у самому департаменті ЖКГ звітувала тимчасова депутатська комісія. На засіданні виконкому Андрія Палька слухали і запитували годину. Є заперечення з цього приводу членів виконкому? Надамо можливість Андрію Миколаївичу виступити, тим більше, що для нього в мене є сюрприз. Я люблю сюрприз. Я вам надіслав 29.05 надіслав вам акт службової перевірки. Після того, як ми вам цей акт надіслали, ви ушли на больничний. Після цього ви ушли на відпуск. Потом 30.07 вы мне отвечаете, что фактически вам срок до 31.07 вы ответите на этот акт, нададите пояснение. Вот этот акт на 74 страницы. Андрій Палько повідомив, що акт отримував і пояснення надасть. Щодо конкурсу зауважив наступне. Судя по тим матеріалам, які я проаналізував, то конкурс як таковий у нас не состоявся взагалі. Это не конкурс, это был фарс, это была ширма, но это был не конкурс. Я имею опыт по отчету. Если можно, я скажу свое мнение. Еще один вопрос задать. Вы сегодня здесь выступаете как специалист. Как специалист, нанятый комиссией. Как специалист, которому дано было поручение исполкома, как директор департамента, который отстранен сейчас от работы, но... Без политических заявлений. Я без политических. Марс, там, продажи полгода. Ну, дайте конкретно. Андрій Палько заявив, що його заступник Олександр Рєпін провів конкурс з порушеннями. Що стосується самого конкурсу, то в підтвердженні своїх слів хочу дати кілька... Що стосується конкурсу, то на підтвердження своїх слів хочу дати кілька наступних фактів. Саме формування конкурсної комісії. Конкурсна комісія фактично була сформована з осіб, які є підлеглими або колегами Рєпіна Олександра Володимировича. Можливість прийняття будь-яких рішень комісією, крім тих, які були заплановані, було виключено. Член виконкому Володимир Тимошин запропонував подати позов до суду з приводу визнання недійсними 900 договорів, які департамент від імені городян заключив з компанією «Моє місто Миколаїв». Члени виконкому його підтримали. Про ці договори розповідали члени тимчасової депутатської комісії сьогодні на прес-конференції в департаменті ЖКГ. Ми зараз вживаємо заходи, щоб визнати ці договори незаконними з самого початку, тому що ті моменти, які призвели до їхнього підписання, взагалі-то незаконні. Громадяни, від імені яких був заключений договір, у випадку судових слухань з ним же керуючим будуть поставлені, скажімо, в нерівні умови по відношенню до свого керуючого. Тобто з самого початку їх інтереси не були достатнім чином враховані при укладанні цього договору. Тимчасова депутатська комісія продовжить роботу з конкурсними документами. Також залишилося запитати ще 4 членів конкурсної комісії і вирішити, що робити вже з укладеними угодами. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні на розі Херсонського шосе та вулиці 9 лінія демонтували незаконно встановлену газову автозаправку. Заправку виявили під час планового рейду. У результаті рейду було виявлено заправні комплекси, які працюють на комунальній землі без дозвільних документів. Ми зробили фотофіксацію, перевірили в управлінні архітектури, в земельному управлінні, що документи не видавалися. Подали на комісію по демонтажу, отримали акт на демонтаж. Прийшли за 10 днів, попередили. Обклеїли будочку, що ми будемо демонтувати. І зрозуміло, що ніхто там не прийде, не скаже, я власник. Але, в принципі, ми залишили координати. Нам подзвонили, сказали, не треба примусового демонтажу, що люди приберуть самі. Я всіляко це підтримую. Сам власник на демонтаж не з'явився. Автозаправку демонтував без нього. За допомогою крану цистерну, в якій раніше знаходився газ, погрузили до вантажівки. Наступного тижня в Інгульському районі демонтують ще дві заправки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці у рамках акції «Нова школа – нові проекти» відбувся обласний конкурс соціально-освітніх розробок. Ми є учасниками багатьох педагогічних заходів у школі, селі та громаді. Юлія Юр'єва приїхала з Вітовщини, із села Пересадівка. Вона працює заступником директора у школі. На конкурсі презентує проєкт створення мультимедіа-середовища у навчальному закладі. Ну, у подібному конкурсі такого очного формату ми беремо участь вперше. Це були зазвичай у нас заочні форми. Так ми подавали проєкти і брали таким чином у них участь. А ось в такому форматі ми беремо участь вперше, хвилюємось, звичайно, але думаємо, що все буде добре. Дуже цікаво, звичайно, тому що формат обласний і є можливість поспілкуватися із представниками інших навчальних закладів, обмінятися досвідом. Роботи приймали протягом 2 тижнів. До конкурсу долучилось 10 учасників з міста та області. Вимог взагалі не було. В цьому була родзинка конкурсу, що брати участь можуть усі, хто має ідеї або якісь проекти по покращенню освіти в Україні. Тому тут і бібліотекари є, є і представники громадських організацій, і шкіл, і університетів, і коледжів. У проєктах члени журі оцінювали сам виступ, актуальність обраної теми та можливість її реалізації. Усі учасники змагались за єдине призове місце. Приємно, коли вчитель отримує чи шкільний бібліотекар визнання за свою працю, але ще приємніше, коли він і отримує якісь подарунки, заохочення, і коли його там на рівні області називають там найкращим, найінноваційнішим. Ми вважаємо, що освіта, модернізація освіти, вона повинна проходити не тільки, от знаєте, з тим, що ми замінимо, да, якісь формальні, там, назвемо по-іншому, чи замінимо якісь формальні форми, назви форми роботи, але ми повинні і кращий досвід, кращих вчителів якось піднімати, розповідати, ділитися. Конкурс проєктів – початок освітянської акції, до якої організатори у майбутньому планують долучити представників різних напрямків та спеціалізацій. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві встановлять розумну зупинку. Облаштування планується біля бібліотеки імені Кропивницького на вулиці Потьомкінській. Про це повідомили в адміністрації центрального району. За словами глави адміністрації Олександра Берези, проєкт розумної зупинки вже готовий, а роботи розпочнуться після проходження експертизи. Також було прийнято рішення оновити і розташований поруч сквер, змінити дизайн лавок для відпочинку, збільшити кількість урн і прокласти каби для установки інформаційного табло.
Сьогодні вранці миколаївські рятувальники допомогли звільнити собаку породи хаски, яка застрягла у паркані. Повідомлення про те, що на території приватного домоволодіння на вулиці Гаражній собака застрягла головою між отворами цегляного паркану, надійшло о 8:26. На місце виїхали миколаївські рятувальники. За допомогою спеціального обладнання розширили отвір у паркані та звільнили 6-місячну собаку Білку. Тварина не постраждала. Осторожно! Все. Куда человек такие? Все. Во, красавица. Спасибо. Не за что. У Миколаєві відбулось закриття змагань та нагородження переможців вітрильної регати на Кубок Шмідта. Чепуркова Єлизавета, всі миколаївські спортсменки. Єлизавета. Учасники віком від 7 до 25 років. Приїхали з 5 областей України – з Харкова, Одеси, Херсона, Києва та Миколаєва. Змагання тривали 4 дні. Всього прийняло участь 176 яхт. Загалом взяло участь 172 яхти. Звісно, була більша кількість – це дитячих яхт класу «Оптиміст», «Гейзер Ідеал», «Промінь Міні», «Ультра». Це ті яхти, котрі не є олімпійськими класами. Адже боротьба особливо, якщо повернутися назад і поглянути на погодні умови, котрі нам природа подарувала, це і слабкий вітер. Перший день ми взагалі не провели змагання, тому що не було вітру. А в останній день – чудова погода. І кожен учасник міг показати свої спортивні результати і свою спортивну готовність к змаганням. Звісно, перемогли найсильніші. Чемпіонат всеукраїнських змагань Кубка лейтенанта Шмідта. 16-річний миколаївець Даніїл Рябов посів перше місце. Займається цим видом спорту 4 роки. Ділиться своїми враженнями. Перше місце у класі «Ультра». Почуття чудове, адже виграв у суперників. І дуже було складно виграти. Вітер був сильний, було складно виграти. Були різні пориви вітру. Сильні, слабкі, відхід вітру і вхід вітру. Тож було складно змагатись. Я розраховував, що займу перше місце, адже я найкращий. Третє місце посіла 17-річна киянка Вероніка Дейнега. Ми кожен рік приїжджаємо в Миколаїв змагатися, і тому цього року також приїхали. Я зайняла третє місце в загальному зачеті в класі «Ультра М». Були цікаві вітрильні умови, тому моментами було важко. Організатори обіцяють на наступні змагання залучити більше учасників з різних областей України. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Рибаківка Миколаївської області у дитячому оздоровчому таборі стартував всеукраїнський проєкт «Олімпік Лаб». Із програмою до дітей, частина яких переселенці з Донецької та Луганських областей, завітали представники Національного олімпійського комітету Миколаївської області разом із миколаївською багаторазовою чемпіонкою України, срібною призеркою чемпіонату світу, фіналісткою Олімпійських ігор у Сіднеї з веслування на байдарках Марією Ралчевою. Розповідає, приїхавши до цього табору, загадала свої перші тренування. Коли ми тільки починали займатися спортом, ходили на тренування ми все літо. Починаючи з 1 червня і до 31 серпня, знаходились в таборі, в такому ж оздоровчому. Так само проводили час, займалися фізкультурою, було дуже цікаво. Хлопців та дівчат через вікторину ознайомили із загальними поняттями, які пов'язані із олімпійським спортом та олімпійськими іграми. Питання на суперприз. Який девіз олімпійського руху? А що скаже на латинці? Сітіус, алтіус, фортіус. Молодці. Ну ви всі молодці. Найбільш активні були нагороджені пам'ятними сувенірами. Тепер. Так, хлопчина, хто в нас самий перший відповідь дав? Одразу після вікторини спортсменка поспілкувалась із дітьми і поділилась своїм досвідом. Олімпійський девіз «Быстрее, выше, сильнее».
Олімпійський девіз – швидше, вище, сильніше. Це повинно бути основним. Ну і найголовніше, що спортсмен високого рівня – ті, котрі потрапили на Олімпіаду – це вже люди з високими матеріальними цінностями. В першу чергу великий спорт вчить поваги. Поважати свого суперника, допомагати слабкому. Багато зараз відео в Ютуб, як допомагають бігуни один одному, коли одному з них стало погано. Тобто це високі людські цінності. Діти діляться своїми враженнями. Чесно говоря, чесно кажучи, захід був дуже класний. Дізналась багато цікавого та нового про Олімпійські ігри. Того, чого не знала до цього. І дійсно, захід – одне з найкращих, котрі були тут до цього. Я дуже полюбляю бігати. Мрію про те, щоб бігати дуже швидко. Я не тренуюсь. Я намагаюсь часто бігати або хоч якось підвищити своє фізичне навантаження. Коли ми робили зарядку, було дуже весело. Коли ми робили розминку, було дуже весело. Не часто її роблю. Тільки коли приїхав до табору, почав її робити вранці. Присідати. Організатори запевняють, подібні зустрічі продовжать. Євгенія Голубова, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.